4 роки тому, згадує Оксана, почала відмовляти рука. Змінився почерк, стало важко писати, готувати їжу. Спочатку вона думала, що це наслідки стресу, але тремтіння руки не минало. Довелося звернутися до лікаря. Діагноз – хвороба Паркінсона. І відтоді щороку Оксана проходить курс у спеціалізованому центрі діагностики і лікування хвороби Паркінсона. Лечение очень классное. Ну, кроме медикаментов, понятное дело, для того, чтобы, так скажем, поддержать немножко нервную систему. Очень много процедур полезных. Ради чего, собственно, я сюда больше счастья приезжаю. Иголочки, иглорефлексотерапия, потом лазер. Потом у нас еще есть так называемая барокамера. Получаем кислород. На відміну від Оксани, у пані Валентини хвороба Паркінсона вже давно. Тривалий час вона намагалася полегшити біль в руці у мануального терапевта, ортопеда та інших лікарів. Але результат з'явився тільки після лікування в спеціалізованому центрі. Діагноз встановлений 11 років тому. Прийшла вона к нам на консультацію з упорним, длительним болевим синдромом в області плеча. Тобто вона нам прийшла совершенно з другої патології. При осмотрі ми у неї виявили вже болезнь Паркінсона. Вона почала отримувати, собственно говоря, необхідні препарати. І в зв'язку з тим, що улучшилось общее состояние, ушел той болевой синдром, який був дуже устойчив ко всім остальним видам лечения. При хворобі Паркінсона відбувається порушення функцій нейронів, які відповідають за рухову функцію, розвиток пам'яті, регуляцію емоцій. За словами фахівців, від недуги страждають переважно люди від 60 років і старші. Але останнім часом хвороба молодшає. У Запорізькій області нині приблизно 1200 осіб з діагнозом хвороба Паркінсона. Очень часто это заболевание маскируется другими проявлениями под марками различных остеохондрозов, депрессий, либо еще каких-то патологий. Поэтому очень важно при появлении первых признаков, но они довольно-таки несложные, направить такого пациента в специализированное, скажем, специализированное учреждение, где есть люди, которые занимаются данной патологией. Перші зміни у здоров'ї, як правило, людина не відчуває, але її помічають її рідні. Це тремтіння у руці або нозі, зміна виразу обличчя, беземоційність, сиплість голосу, сповільненість рухів, зміна постави. При таких симптомах лікарі радять звернутися до фахівців. Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.